Маємо свіжу інформацію. Шойгу представив до нагород пілотів, які збили дрон Сполучених Штатів біля Криму. Про це можемо поговорити із Рефатом Чубаровим. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу долучається до нашого марафону. Пане Рефате, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Свіженька новина ось з приводу нагород, які роздав міністр оборони Шойгу. Не знаю, чи ви бачили цю інформацію. Якщо бачили, давайте прокоментуємо. Ну і взагалі ваші думки з приводу ось цього інциденту в Чорному морі. Які цей інцидент може мати наслідки, як вважаєте? Ну, я ще не бачу про нагородження, але це абсолютно логічно за діями сучасного російського військово-політичного керівництва. Всіх, хто здійснює злочини, вони мають нагороджувати, інакше вони не утримують контроль над своїм військом і своїми прибічниками. Це перше. По-друге, тут треба говорити про те, що Росія і далі намагатиметься змушувати світ з визнання от тих уявних в її голові кордонів, які Росія самовольно і всупереч міжнародним правом встановлює в світі у зв'язку з захопленням Криму, інших територій України. Вона захоплює територію чужу, суверенної іншої держави, і пересовує кордони. Але тут дуже важливо, щоб світ і, в першу чергу, в поведінці провідних держав не тільки висловлював би заперечення такій поведінці Росії, але би де-факто не дозволяв би їй це здійснювати. Я тут зараз вам нагадаю випадок з англійським есмінцем «Defender». Це було у червні 2021 року, нещодавно, коли він вийшов з Одеси і спрямував курс на Грузію і пройшов біля мису Фіолент, біля берегів Криму. І Росія тоді вчинила галас, що, мовляв, це її територіальні води. Керівництво морських сил Великобританії дуже спокійно відповіло, що це територіальні води, і вона і далі буде, ну, міжнародні територіальні води, і вона буде і далі себе таким чином поводити. Росіяни збили безпілотник Сполучених Штатів в кордонах, де могли, ну, які могли використовувати інші літальні апарати. Це не її територіальні кордони. І тому тут треба знайти адекватні відповіді на таку поведінку Росії. Інакше вона ще більш буде, ну, скажімо, вести себе нагліше. А яку би поведінку ви, пане Рефате, назвали б адекватною? І що це може бути? Дивіться, коли світ не знайшов адекватну, скажімо, відсіч, коли Росія вторглася в 2014 році, 9 років тому, на нашу українську територію, в Крим, то це не означає, що світ має погоджуватися з тим, що Росія зараз буде втручатися і змінювати по своєму хотінню міжнародний взагалі простір. Ну, це вже абсурд. Це вже, ну, просто може дійти до прямих, ну, непередбачуваних якихось наслідків. І тому краще дуже чітко прийняти рішення і сказати, що ми будемо забезпечувати порядок використовування ну, таких зон міжнародних згідно своїх і національних, і міжнародних норм. Тобто попередити Росію. Росіяни зараз, по факту, вони збили незаконно безпілотник на відстані, який не входить в їх територію. І зараз вони чекають реакції світові. І оце нагородження Шойгу – це нібито ще одна, знаєте, така демонстрація. А що ви нам зробите?
хай шукають військові і політики адекватну відповідь Росії. Можливо, треба збити їхній літак, якщо вони порушують міжнародні кордони. Так, як зробили турки, коли збили літак, який буквально на декілька секунд залетів на повітряний простір Туреччини. Ну тут дивіться, ще я думаю, ця ось нагорода, що Шойгу роздав цим пілотам, які збили дрон, вона, мабуть, розрахована так само і на внутрішнього споживача, так? Вони ж то що зараз воюють з НАТО, так, не з Україною. Тому ось, будь ласка, для росіян це прекрасна історія. Ваші пілоти найкращі в світі. Хто до нас підлетить, ми, значить, всіх позбиваємо. Я думаю, що це і внутрішня така історія. Це, як знаєте, така маленька перемога їхня. Їм же треба перемога зараз. Це абсолютно правильно. Правильно, я погоджуюсь з тим, що ви говорите. Росіяни намагаються використовувати різні методи для того, щоб змобілізувати своє суспільство, яке вже все-таки розповзається під тиском ударів і Збройних сил України, і інших чинників. І вони тут допускаються до всяких, всіляких таких, знаєте, заходів. З одного боку, вони істерять, лякають суспільство на окупованих українських територіях, своє російське суспільство. Тут демонструють риття окопів. От Криму, я зараз тут до Криму повертаюся, встановлюють різні фортифікаційні споруди. Це для того, щоб показати, що вони нібито, мовляв, от будуть захищати до останнього, що нібито це спокійнвічна російська територія. З іншого боку, вони встановлюють пам'ятники, алеї героїв, так вони теж називають, тим, яких вони набрали з тюрми, кримінальних злочинців, люди, які гвалтували жінок, вбивали людей, їх злочинці, які вбивали людей, їх набрали в компанію Вагнера, потім їх вбили українські військовослужбовці, бо вони вдерлися на нашу землю. І тепер, от я знаю, в Севастополі створюють таку, мовляв, алею от тих, хто поклав своє життя за Росію. Ну, я хочу сказати, що коли ми повернемося до Криму, зрозуміло, що всі такі, знаєте, їхні помітки, які вони поставили по Криму, вони будуть абсолютно знесені. Хай забирають всю цю гідоту на свою землю, а не залишають чужих землях. І тому оце нагородження – це теж є демонстрація і для внутрішньої мобілізації, і для зовнішнього світу. А можна ще детальніше, мабуть, ви знаєте інформацію, от як вони готуються до оборони Криму, давайте так говорити, ось крім окопів, крім укріплень? Вчора по наших пабліках наші люди з Криму прислали ще порцію чергову оголошень, якими набираються люди чи закликаються люди для того, щоб, як там написано в оголошеннях, ви можете заробити на риття сооружений на севері Крима. Тобто вони продовжують активно споруджувати всякі укріплення, бо гауляйтер Криму Аксьонов тиждень тому в своїй передачі заявив про те, що до 15 квітня Крим має завершити ці планові роботи по спорудженню укріплень, і він має звітувати Москві. Те, що вони зараз переривають окопами весь Північний Крим, хай це більш роблять висновки військові, але мені здається, це все-таки більше демонстрація, ніж серйозне таке продумування, як утримувати окупантам Крим від звільнення Збройними силами України. Можливо, це ще і проєкт по відмиванню грошей. Кримська окупаційна влада цьому дуже добре навчилася
у своїх хазяїв російських окупантів. Ви згадали Аксьонова. Я бачила інформацію, що він каже, що треба карати всіх тих, хто не встає тоді, коли лунає гімн Російської Федерації. Як іще окупаційна влада впливає на українців, які там проживають? Як вони намагаються погасити проукраїнські настрої, які там виникають? Можливо, у вас ця інформація є? Ну, два таких механізми чи два інструменти, завдяки яким окупаційна влада намагається утримувати контроль над суспільством, намагається запобігти проявом непокори. Перше – це шалена пропаганда. 24 години на добу і намагаються просто промивати свідомість кримських мешканців. А другий інструмент – це репресії, гоніння, переслідування, починаючи від арештів, обшуків. Знаєте, от за два тижні пройшли десятки обшуків і затримань у зв'язку з підривом залізної дороги на перегоні між Бахчисараєм і Сімферополем. Цей підрив відбувся 23 лютого. І це дає зараз, це стало привідом для того, щоб вламуватися доми кримських татар. І члени Меджлісу кримськотатарського народу підверглися таким обшукам і затриманням. Інші наші активісти. Це заборона українських пісень, символіки. А тепер, бачите, вони дійшли до того, що, мовляв, хтось проявить якусь там неповагу до російського гімну, їх позбавляти громадянства. Це просто, кримське, ця окупаційна кримська влада, вона скочується в таку прірву дій, які були притаманні найтаким жорстоким часам радянської системи, за часи сталінського терору. У Росії і у її прислужників на окупованих територіях України скоро не залишатиметься інших інструментів, аргументів для того, щоб утримувати контроль, крім репресій. І вони будуть допускатися до подальших таких жорстокостей. Останнє, що запитаю, пане Рефате, а мобілізація триває зараз на півострові? Що вам відомо? Ми отримали днями дуже тривожні такі дані про те, що зараз майже поголовно викликають військомати учащихся коледжів, університетів. І це робиться під привідом того, що, мовляв, треба звіряти анкетні дані, документи, уточнювати щось. Але це настільки масово проводиться в Криму, що ми бачаємо за цим підготовку до наступної такої хвили мобілізації. Ну, ми теж готуємося до певних дій, вочевидь, і про них ми обов'язково ще будемо розказувати в наших ефірах. Дякую вам дуже за інформацію. Рефат Чубаров був з нами на зв'язку, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Ну, ось така ситуація зараз на півострові, почули ми. Будь ласка,